Дорогі брати і сестри українці, щиро вас вітаємо з Різдвом Христовим та Новим Роком. Рік, що минає, був непростим для нашої країни. 2021 допоміг нам стати мудрішими, сильнішими, згуртував навколо прагнень кожного свідомого українця до миру, добробуту, свободи та незалежності. Ми горді з того, що ми українці, що наш народ у єдності. Нехай у кожному домі збереться за щедрим столом уся родина, лунає різдвяна коляда, у добрі та здорові пройдуть свята та весь наступний 2022 рік. Перемоги Україні та добробут усім українцям! З Новим роком вас вітаємо! Щастя, злагоди, добра і усіх благ бажаємо! Нехай у ваших родинах завжди радість буде! Новонароджене дитятко Боже вам нехай допомагає! Злагоду і благополуччя в кожен дім Господь зійшле, а Пресвятая Богородиця діток наших береже. Миру нашій ненці Україні, щоб жилося добре і вам, і вашій родині, усій нашій рідній в країні. Христос народився! Славімо Його! Святося врагує, Богу дякує!